Як же ж хочеться, щоб на нашому телебаченні з'являлося все більше неймовірних фільмів та серіалів, зроблених саме українцями. А ведучі залишалися ті самі, впевнені, що наше кіно найближчим часом зможуть регулярно дивитися не тільки в Україні, а й поза її межами. Адже талановитих людей у нас вистачає. Так, і серед таких людей неперевершене акторське подружжя Григорій Бакланов та Анастасія Цимбалару. Вони вперше поділилися історією їхньої пропозиції руки і серця з нашою Мирославою Мандзюк, а ще розповіли їй про свої стосунки та складнощі професії. Тож, давайте дивитися. Українське подружжя акторів, яке так полюбили глядачі телеканалу СТБ. Григорій Бакланов та Анастасія Цимбалару – наші гості сьогодні. Привіт! Привіт! Рада вас бачити в гостях «Неймовірної правди про зірок» вперше. Навзаєм. Спочину. Дякую. Наші герої родом з Одещини, проте познайомилися у Києві, коли разом навчалися на акторському факультеті. Але у вашому випадку спрацювало правило навпаки – від ненависті до любові. Один крок. Що вам так не подобалося один в одному? Та все. Одноголосність яка? Нас постійно ставили в пару от з самого першого курсу. І якось не склалося. Амбіції, амбіції. Амбіції, та-та-та. Гординя, та. Я був недовольний, що в мене така партнерка, яка нічого не розуміє. Я назначала якісь репетиції, а він на них не приходив. Ну, тому що вона нічого не розуміє, чого приходити. Ми так роки, мабуть, що 2 притиралися дуже активно. Та може і більше. 4. Кохання, ж зізнаються, народилося через розлуку. Коли ми мали святкувати Новий рік, Гріша поїхав в одне місто, я залишилася з друзями в Київ. І, власне, така перерва в 2-3 дні, коли ми зрозуміли, що, власне, мабуть, треба нам переходити на новий етап. От, і Гріша повернувся і сказав мені, що тепер ми будемо парою. Після 6 років разом Гриша зробив Насті пропозицію і не будь-де, а на вершині Ейфелевої вежі. Зі слів нашого героя, для нього це було ще те випробування. Піднімаємося на вершину, і я раптом для себе відкриваю, що там багато людей виявляється. Отак от всі ходять по тій вершині. І він мене так довго водив по цій вежі, господи. Я кажу, ну давай вже підемо, ну я вже все побачила. Він каже, ну ні, давай ще трошки погуляємо. Я там знайшов якесь місце, фотографуючись, стою на коліна, відкриваю ту обручку і кажу ті самі слова. Напередодні 24 лютого пара збиралась купити квартиру і дуже радіє, що цього не зробила. Адже кошти стали в нагоді для допомоги ЗСУ та для прожиття. Досі живемо на ті збереження, плюс, слава Богу, з'являється потрошки якась робота, з'являються зйомки. У Гріші зараз дуже активно йде дубляж і маємо змогу щось заробляти. Ви зараз ще орендуєте квартиру, так? Ні, ми зараз живемо у батьків наших. Нам не особливо там скидали за оренду, і ми зрозуміли, що далі просто не може продовжуватися, і з'їхали, так. А скільки коштувала оренда? 15 було. Ви зараз живете з чиїми батьками? З Настіними. Як воно жити з батьками? Ми дуже любимо одне одного, але все одно ми ж з батьками живемо, тобто. Звичайно, що хочеться, якби, мати свій кут. Та подружжя дуже вірить, що скоро таки придбає власне житло. Стосовно ж пропозиції, актори тепер дуже категоричні. І грати разом з російськими колегами відмовилися. Чи шкодуєте ви, що раніше були толерантними в цьому питанні і все ж грали з ними? Звісно. Якби цього не було, то, можливо, ми б не опинилися в тій точці, в якій опинилися. Коли навчалися, нам, якби, за приклад завжди ставили російських акторів. Не було іншого вибору. Українських продуктів було дуже мало, а українською мовою так тим паче. Ти йшов, тому що це було нормально. Зараз нас ще й посунули, я знаю, років, мабуть, що на 5 назад. Тому що зараз же війна, немає коштів, немає можливості. А в яких пунктиках посунули? В усіх. Стосовно умов праці, заробітку, якості продукту. Погана зарплатня для актора – це яка? Коли навчалися, нам, якби, за приклад завжди ставили російських акторів. Не було іншого вибору. Українських продуктів було дуже мало, а українською мовою так тим паче. Ти йшов, тому що це було нормально. Зараз нас ще й посунули, я знаю, років, мабуть, що на 5 назад. Тому що зараз же війна, немає коштів, немає можливості. А в яких пунктиках посунули? Усіх. Стосовно умов праці, заробітку, якості продукту. Погана зарплатня для актора – це яка? 20% від того, що ти отримував до війни. Якщо це актор з певною аудиторією, наприклад, він отримував за знімальний день 20 тисяч гривень, то на початку повномасштабного вторгнення його могли запросити в проект за 3 тисячі гривень. Повертаючись до справ сімейних, хочемо запропонувати нашим героям пройти тест на знання одне одного. Наважитесь? Давай. Спочатку перевіримо Гришу. І перше питання – дата, коли ви почали зустрічатися? 2 січня 2015 року. Боже, я програю в цю гру. Далі питання із зірочкою. Коли день народження у тещі? Так от Грішу і виженуть. Я всі наші дати знаю. Дивися, пам'ятаєш, почалася війна, і ми ще 25 лютого, дякую. Так. Більше жодних підказок. Яку Гришину рису характеру терпить Настя? Розбовтаний і не зібраний, виходить. Замість того, щоб він разом зі мною ставав більш організованим і зібраним, стаю більш розібрана я. Я такий довольний, я перетягую на свій темний бік. Про який подарунок мріє Настя? Про узгоджений. Заздалегідь. Так, бо буде потім ха-ха-ха-ха, дякую тобі дуже, отак оце буде. 4 з 4. Чудовий результат. А як Настя знає свого коханого? Яке її звертання не до вподоби коханому? Ну, можливо, коли я роздратована, інтонаційно його ім'я не дуже привабливо звучить. Гріша. Якось так. Гріша! Ну, просто один в один. Віримо. Яка частина тіла Насті подобається Гриші найбільше? Мої очі. Ну, звичайно. Нема частини тіла у тебе такої. У мене нема частини тіла. Ладно, всі. Так. Хай будуть всі. Недооцінює себе Настя. Перша неправильна відповідь. А що Гриша любить їсти на сніданок? Тости мої. Авокадо-тост, чи мелт з тунцем, чи... Коротше, всі тости. Я багато їх роблю. З приводу чого комплексує Гриша? З приводу малої активності. Що я занадто мало щось роблю, що роблю не так, чи там недостатньо у всьому, у будь-якій сфері, там на роботі, вдома. 3 з 4 правильно. В одиночній грі виграв чоловік. Подивимось, як пройдуть спільні питання. Хто в сім'ї головний? Ну давай так, у нас рівноправі. Мені хочеться бажати. Знаєш, ти вже спалився, ти так, типу, так, у нас рівноправі. Тому я думаю, що будь головним. Та ні. Добре, так. Я головний, вирішимо разом. Домовилися. Хто першим іде на примирення? А хоча б один разочок Настя йшла на примирення першою. Звісно. Я пам'ятаю, а це у нас окрема дата, ми її теж відмічаємо. Давайте трохи забіжимо у майбутнє. Скільки хочете дітей? Дай Боже, хоча б одного. А там 2. А там і онуки, гляди. Ну все ж таки ти одружився на старшій жінці. Отак, на 2 роки старшій, то суттєво. Скільки разів пара була на межі розлучення, так, щоб сказати «все, розходимось». Та я можу так сказати, в процесі якоїсь там сварки Гриша скаже «ага, хорошо», і тебе, і все, на цьому все закінчується. Все, я буду розлучатися. Хорошо. Іди лягай спать. Хай на такій ноті закінчуються всі ваші суперечки. А краще, хай їх взагалі не буде. Я вам дякую за цю розмову. І хочеться, щоб таких українських талановитих патріотичних сімей було більше. Дякую.